Шановні присутні, вітаємо всіх запрошених. На засідання ми запрошували депутатів, запрошували робітників апарату районної ради, районної державної адміністрації, голів сільських, селищних, міських голови, депутатів, я сказав, нашої районної ради, громадськість, громадських об'єднань. З питання звіту. Згідно рішення уряду, голова районної державної адміністрації повинен до 25 лютого звернутися до громадськості, до депутатів з доповіддю про роботу за минулий рік. Безумовно, в рамках районної ради ми плануємо у березні або у квітні місяці, по плану ви бачили, це буде звіт за роботу попереднього року, а також наші плани роботи. Плани роботи виконавчої влади районної державної адміністрації на поточний рік. З цього приводу двічі буде доповідь, і якщо ви не заперечуєте, пропонується наступний регламент. Згідно цього закону, мені дається там до 40 хвилин доповіді. Вважаю, що доповідь може бути трошечки більше, якщо ви не заперечуєте. Запитання до одної хвилини, так щоб там не було піара, так і конкретні питання ставились. І на протязі 30 хвилин ми будемо обговорювати. Буде необхідно більше, будемо обговорювати більше. Якщо ви не заперечуєте проти такого регламенту, то ми починаємо нашу роботу. Добре, тому тоді дозвольте взяти слово. Шановні присутні, шановна громада Дергачівщини, ми розуміємо з вами, що минулий 2016 рік був один з самих таких важких років в історії незалежної України. Був третій рік поспіль, в нашій країні йде війна. І зрозуміло, що головне питання, яке ставиться сьогодні по вертикалі, а я призначаюсь президентом по узгодженню Кабінетом міністрів, це є питання і головна мета – це підтримати порядок, дієздатність району, згуртувати громадськість для головних питань. Це питання державності, це питання єдності, це питання захисту наших кордонів, боротьба з агресором, комплектація Збройних сил України, формування мобілізаційних резервів і підтримка бойової здатності наших підприємців, тобто зростання соціально-економічних показників нашого району. На цьому хотілося б, перш за все, і звернути вашу увагу на те, що минулий рік ми звертали дуже багато уваги формуванню патріотизму в усіх сферах нашої діяльності. Бо ми маємо сьогодні два вороги офіційно. Це зовнішній ворог, агресія з боку північного сусіду, анексія Криму, анексія східних територій Донецька, Луганська. І внутрішній ворог – це корупція і налагодження порядку у сфері, усіх сферах нашої діяльності. Хочу наголосити, що цю роботу ми з вами проводили і вважаємось районом, який, ну, що можемо називати гордістю нашим питанням, це те, що Україна починається з Дергачів. Ми формуємо з вами і громадську думку, і патріотичний настрій в нашому районі. Якщо ми пам'ятаємо, що на початок 14-15 років дехто боявся і прапорець, мабуть, підняти, поставити себе в автівці, то сьогодні мої прапори на головних вулицях, Дергачах, по селах, селищах. Наші діти сьогодні приймають участь і у святах вишиванки, співаємо, танцюємо українські пісні, розмовляємо рідною мовою і дуже багато чого робимо в цьому напрямку, про що і далі піде річ. Хочу додати, що на цьому напрямку була спільна і дуже потужна робота зі Службою безпеки України, і це боротьба з сепаратизмом. Частина заходів, яких вона закрита, не може бути оприлюднена, але для присутніх тут скажемо, що потужно працювали із обміном інформації, особливо у північних наших територіях. Ми розуміємо, дехто з наших мешканців, на жаль, працює сьогодні з боку ЛНР, ДНР, і в них є прихильність.
цій роботі ми будемо приділяти дуже велику увагу. Ми пам'ятаємо, які були в нас чергування на свята, ми пам'ятаємо інформацію про провокацію, ми пам'ятаємо про схованці зброї, які ми знаходили і біля пам'ятника меморіалу Голодомору, і схованки, які ми знаходили під мостом біля висоти Конєва. Все це ми враховували в своїй роботі, але всі заходи, які ми проводили, вони проходили небезпечно. І не було ні терактів, ні агітаційних провокацій, не допустили підривних листівок розповсюдження, хоча отримували і погрози, і в адресу голів сільських селищних рад, про що ми були інформовані, так і на адресу нашої районної ради і районної державної адміністрації. Також ми спільно з Національною поліцією проводили в минулому році атестацію, бо йде реформа, і громадськість була залучена до цих заходів. Багато яких заходів ми ще також проводили, пов'язаних з тим, щоб дійсно здійснювати контроль за інтенсивністю також розслідування тяжких злочинів, пов'язаних із насильством, заказних убійств, розслідувань, пограбувань. Такими гучними подіями були у нас напади на депутатів районної ради. Також були наші допомоги громадськості депутатів, проведені такі ж рейди у аптекарських наших закладах з приводу недопущення торгівлі недопущеними медикаментами. Також ми проводили дуже багато заходів з Національною поліцією по узагальненню і таких питаннях виводу з тіньового обігу земельних питань, про що більш докладніше, більш ретельно буде в докладі далі. Ми проводили разом заходи святкування, які проводились в районі. І першими мали в Україні приклад, коли загін територіальної оборони, він є у нас в Дергачах самим потужним, не тільки в Харківській області, один з самих потужних в Україні. І телебачення знімало цей фільм про те, як загін територіальної оборони допомагав Національній поліції в розслідуванні, прочусуванні лісів, в пошуках бандитів, які зробили злочин пограбування. Необхідно додати також, що першим і головним нашим завданням це є формування соціально-економічного розвитку Дергачівського району. Якщо ви звернете увагу, то на сайті районної державної адміністрації надрукований цей доклад. Там є фотографії, є слайди. Безумовно, не треба перераховувати всі ті цифри, з якими ми вже виступали тут і на сесії районної ради по підсумках 2016 року, і наші плани на 2017 рік у цифрах і фактах. Треба наголосити наступне, що за січень-грудень 2016 року доходна частина загального фонду і бюджету району з урахуванням трансферів та спецфонду становила 631 мільйон. За січень-грудень того ж року 2015 це було 441. Зростання 142,9%. Доходна частина загального фонду бюджетного району з урахуванням трансферів 2016 року становила 201 мільйон. За січень-грудень 2015 це було 126. Оця різниця, яку ми з вами отримали, це і є наша робота, яку ми проводили, і ті результати. У підсумках 10 місяців ми очолювали список районів і були на першому місці у Харківській області в натуральних цих цифрах. По підсумках 12 місяців ми отримаємо остаточну інформацію, але ми десь там вважаємо з Геннадієм Юрійовичем, що будемо у трійці лідерів у Харківській області по перевиконанню бюджету. І це незважаючи на те, що сьогодні по статистиці ми маємо 95136 мешканців, які прописані в Дергачівському районі. З них ми маємо 27700 пенсіонерів, десь 17760 дітей, і тільки половина мешканців Дергачівського району працює безпосередньо в Дергачах. Всі інші мають свою роботу у місті Харкові. Тобто перевиконання бюджету, за який ми доповідали,
Тобто в планових показниках, все це надруковано на сайті, ми мали план на рік, на 16-й рік, 115 мільйонів. По півріччю ми його вже допрацьовували, бо мали перевиконання, вже отримали 167 мільйонів, ну тут дрібні цифри. Остаточно, по факту, 16-го року ми маємо 201 мільйон. Тобто 174,6% перевиконання в обсязі – це 86 мільйонів, які отримали Дергачівський бюджет. Ну, цікаво всім, хто присутній тут, зрозуміти, що це вдалося зробити завдяки тому, що ми з вами започаткували діалог між владою і бізнесом. Ми з вами разом утворювали нормальні умови для бізнесу, розуміючи, якщо не буде бізнесу в Дергачівському районі, не буде, за яких коштів ми зможемо працювати і будувати нашу соціально-економічну політику. Тобто, з самого початку, на протязі всіх цих років, які ми працюємо разом з вами, ми розуміли, бізнес – це важливий напрямок у нашому розвитку. І наш діалог, він состоїть в тому, що ми робимо комфортні умови для бізнесу, не дозволяємо втручатися в бізнес-життя з одного боку, з іншого боку, за допомогою всіх контролюючих органів ми повинні були би бізнесу доказувати, що вони повинні сплачувати податки, не приховувати. І з цих питань ми будемо далі з вами розмовляти. Промисловість. По статистичним даним 2016 року промисловими підприємствами району реалізовано промислову продукцію. Прошу увагу звернути. На 6 мільярдів 730 мільйонів. Це товари і послуги, що складає 5,2% від загального обсягу реалізації продукції в Харківській області. Тобто з 27 районів ми виконуємо 5,2%. Це потужно. Обсяги реалізованої промислової продукції на одну особу населення Дергачівського району складає 70 тисяч. Ну, це є такий не дуже великий показник, я сказав, він пов'язаний з тим, що дуже багато людей працює на підприємствах міста Харкова, і вони не попадають до нашої статистики, хоча мешкають і проживають в Дергачівському районі. Зовнішньоекономічну діяльність здійснювали 72 суб'єкти господарювання, з них 57 юридичних осіб та 15 фізичних осіб. Зовнішній оборот району в 2016 році склав 101 мільйон 527 тисяч доларів США. В 2016 році експортні поставки склали 40 мільйонів доларів США. Імпортні надходження – 61. Те ж саме сьогодні ми відсліджуємо і в Україні. Тобто ми маємо дефіцит зовнішньоторгового балансу як району, так і в цілому в Україні. Тобто експортні наші поставки скорочуються, а імпортні збільшуються, і цьому будемо приділяти увагу. Тобто підтримка підприємців, які посилають свою продукцію на експорт, це, ну, повинні приділяти не головну увагу. Безумовно, вони скоротилися за рахунок обсягів торгівлі з Росією. Перейшло дуже велике скорочення, дуже багато і обмежень ми отримали, і ситуація не складається у бік того, щоб підвищувати експорт на Росію. Основними партнерами були Білорусь, Італія, Китай, Молдова, Франція, Німеччина. Основу експорту склали полотни поліефірне, надувні човни, ви знаєте, у нас лідери є в районі, миючі засоби та інші продукти. Імпортувалися в більшому це сумішні, трикотажне полотно, полімерне матеріали, обладнання, безумовно, і фільтрувальне обладнання, таке інше. Хочемо додати, що протягом 2016 року Дергачівська районна державна адміністрація приймала участь у програмі «Спеціальна ініціатива України» по програмі ДІС. Було направлено 57 проєктних пропозицій за різними напрямками, таких як підтримка органів місцевого самоврядування. З них пройшли відбір два проєктних пропозиції, а саме збереження здоров'я і життя переселенців та жителів Дергачівського району шляхом проведення профілактичних заходів по зниженню, обсяг 127 тисяч. Статті витрат по цьому напрямку. Ми закупали дуже багато і медичного обладнання, про що буде в розділі охорони здоров'я доповідатися. Перелік є на сайті, перелік є, я не буду звертати вашу увагу, бо мені в цьому випадку прийдеться доповідати приблизно 3 години. Хочу наголосити наступне, що перелік це є, працювали ми з вами прозоро і, безумовно,
що все це можна буде подивитися. І за допомогою депутатів районної ради, і районної державної адміністрації ці закупівлі проводяться через систему «Прозора». А, до речі, хочу надати, що при формуванні бюджетів ми звернули увагу, проводили семінари, залучали податкову інспекцію в Харківській області і наголошували на те, що якщо ми плануємо рухатись в об'єкт об'єднаних громад, то повинні розуміти, що головам сільських і селищних рад повинна вже сьогодні надати важелі впливу і інформування, з яких джерел, які надходять податкові надходження, щоб ми могли аналізувати, впливати. Ми розуміємо, про що йде річ. Безумовно, сьогодні акцизний податок забирається з місцевих рад, планується забрати його, бо не опрацьований сам порядок контролю за надходженням цих сум. Але ми повинні розуміти, що сьогодні районна державна адміністрація виділила посаду, виділяємо кошторис для заробітної плати, будемо придбати техніку для того, щоб займатися контролювати надходження, формування бюджетів, займатися більш ретельним аналізом надходжень районного бюджету, і це нам дозволить впливати на всі ці джерела. Що треба додати? Можна перераховувати, що було надано 4 проєктних пропозиції до Державного фонду регіонального розвитку, з них 2 прийшли попередні конкурсні відбіри, можуть бути реалізовані найближчим часом. Все те ж саме перераховано в звіті, який є на сайті, ви подивитесь, які програми і з яким обсягом ми плануємо фінансувати. Заявником обох проєктів є Дергачівська районна державна адміністрація, і згідно з фінансовою умовою між Україною і Європейським інвестиційним банком було виділено кошти на 2 проєкти. Ми маємо рішення, які починаємо опрацьовувати. Ви знаєте, це потужний наш такий проєкт з любов'ю до дітей в місті Дергачів, бо сьогодні Дергачівський район безпосередньо, я буду в розділі про захист дітей доповідати, скільки в нас багато питань є з цього приводу, скільки кожного тижня приходиться підписувати документи про лишення батьківських прав і скільки дітей потребує контролю держави і скільки заходів треба зробити для того, щоб діти були під опікою, для того, щоб ми опікувалися по дітях. На сьогоднішній день цю суму, яку ми отримали, це 8 мільйонів, ще планується отримати десь приблизно 16 мільйонів, зробити цей образово-показний такий дитячий будинок, в якому ми дійсно могли би розташувати дітей, переміщених в зони АТО, а також наших дітей, які не мають батьків. Капітальний ремонт, друга програма, яку нам затвердили, це Солом'янська поліклініка, на яку планується виділити кошти в обсязі приблизно 767 тисяч. Це на ремонт будівлі поліклініки, яка дасть нагоду і можливість це метровому крівлю, а також замінити всі вікна. Хочу додати з цього приводу, що вчора на сесії обласної ради ми отримали додаткові кошти, про які проінформувати вас. Це на проведення відпочинку осіб, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції, 103 тисячі додатково. На відшкодування вартості препаратів інсуліну та десмопресину під час забезпечення хворих на цукровий та нецукровий діабет 385 тисяч. На проведення санаторно-курортного лікування постраждалих громадян, віднесених до другої категорії потерпілих дітей, в тому числі і Чорнобильської катастрофи, 110 тисяч. Дуже такий потужний обсяг на проведення санаторно-курортного лікування інвалідів загального захворювання і таке далі на 1 162 162 тисячі. Безпосередньо на зубопротезування інвалідів війни, а також учасників АТО 40 тисяч додатково до тої програми, яка в нас існує, ті кошти, які ще ми не вибрали за минулий рік. Для забезпечення дошкільних навчальних закладів області сучасним обладнанням, меблями, іграшками, твердими якими інвентарями, всіми іншими, 379 тисяч. Дуже цікаво, що ми отримали на оснащення навчальних кабінетів хімії, біології, фізики, географії, математики суму в 1 мільйон 200 тисяч. Це світа додаткова область нам надає. Ну і також, дякуючи в тому числі голові районної ради, депутатам обласним, в тому числі Деменко Тетяни, ми плануємо отримати її рішення для
онкологічного відділення Салоні сільської поліклініки комунального закладу охорони здоров'я 880 тисяч. Тобто рентген-апарат придбали, і зараз там необхідно зробити всі необхідні до того кабінети, а також капітальний ремонт клініка діагностичної лабораторії Солоницинської поліклініки комунального закладу охорони здоров'я Дергачівська центральна районна лікарня в обсязі 511, ну там трохи більше, з половиною тисяч гривень. В рамках продовження реалізації програми спільно з Європейським інвестиційним банком здійснили заходи щодо визначення нових учасників. Надано 21 субпроєкт, які пройшли попередній відбір та направлені на розгляд до Міністерства регіонального розвитку, де запропоновано спільно з Європейським інвестиційним банком участь у проєкті «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України». Загальний обсяг фінансування, приблизно, який ми подали, це 60 мільйонів. Попередньо маємо угоду на те, що всі ці проєкти будуть розглядатися, і якщо ми з вами зробимо все необхідне проєктно-кошторисну документацію. До речі, якщо ми зайшла мова про проєктно-кошторисну документацію, ми розуміємо тут, у цьому залі, що до того часу, коли голови сільських селищних рад не зрозуміють, що їм потрібно шукати гроші перш за все для проєктно-кошторисної документації, то сьогодні можна отримати гроші буквально під абсолютно всі 100% соціальні проєкти, якщо для цього буде зроблений проєктно-кошторисна документація. І ми на наших робочих засіданнях з районної ради, районної державної адміністрації розуміємо, що це має бути головним напрямком в нашому фінансуванні. Ми з задоволенням будемо фінансувати і надавати фінансову допомогу, перш за все, на обробку проєктно-кошторисної документації. Бо сьогодні нас запитують, якщо у вас є кошторисна документація, якщо є експертне заключення, якщо є все необхідні документи, ви маєте можливість сьогодні це зробити. Бо дергачі повинні це опрацьовувати, бути попереду. Бо дуже багато коштів, які можуть надавати, особливо наприкінці року, їх можна опрацьовувати тільки в тому випадку, якщо зроблена проєктно-кошторисна документація. З цього приводу хочу надати, що надано на розгляд додатково 15 форм технічного завдання на інвестиційну програму проєкт регіонального розвитку, що може реалізуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Це інша програма. Зверніть увагу, по Європейському банку ми надали на 60 мільйонів, запам'ятайте. Будемо очікувати, як це модно казати сьогодні, фідбек, тобто що нам затвердять. З регіонального фонду, фонд міністерства, на 97 мільйонів 298 тисяч 53 проєктні пропозиції. Їх можна перераховувати, їх багато. Це і Молодомилівська селищна рада, 7 проєктних пропозицій, і заклади охорони здоров'я, центральної первинної допомоги, Дергачівського району, 2 проєктних загального кошторису на 400. Відділ освіти райдержадміністрації подали 27 проєктних пропозицій за напрямками житлово-комунального господарства, освіта, охорона здоров'я, енергозбереження на загальну суму 16 мільйонів 850 тисяч. Пересічанська селищна рада – 3 пропозиції, Полівська сільська рада – 5 пропозицій. Це, безумовно, не означає, що усі кошти в повному обсязі ми зможемо отримати, але це дуже потужно, якщо опрацювати проєктну документацію на рівні, яка буде задовольняти, то рівень цього фінансування може бути по пересічному, це на рівні 10 мільйонів, по Полівській сільській раді 5 проєктів на суму 8 мільйонів 700, Проходівська сільська рада 1 проєкт на суму 1 мільйон 400, Рускалозівська сільська рада 14 проєктів на суму 4 мільйони 663 тисячі і так далі. Тобто ми з вами розуміємо, якщо ми вважаємо, що зробити для наших людей по програмі соціально-економічного розвитку, то треба перш за все готувати. Бо бюджет сьогодні з України, районний бюджет, обласний, він перевиконується. І ми можемо отримувати кошти, але тільки в одному випадку, якщо на це буде потужна, професійна, освічена технічна документація. Запам'ятайте це. І на це треба нам звернути особливу увагу на всіх наших сесіях, коли ми розподіляємо кошти і підтримати перш за все бажання сільських селищних голів це зробити. Стосовно агропромислового комплексу. У 2016 році, так, безумовно, дуже багато інших цифр ви знайдете на сайті, який доклад буде надрукований,
і які цифри цікаві, будь ласка, можна звернутися, по всіх цифрах ми можемо спілкуватися. У 2016 році виробництво валової продукції сільського господарства, а наш район є і промисловим, і сільськогосподарським, у сільськогосподарських підприємствах району склала 145 мільйонів гривень виготовлення продукції, що на 12,2 мільйони гривень або 9,5% більше рівня 2015 року. Особливо вдалим 2016 рік став в галузі рослинництва, де приріст виробництва продукції склав 12,1%. При цьому валовий збір зернових культур та соняшнику був найвищим, звертаю вашу увагу, найвищим за всі роки 25 років незалежної України. Це 2016 рік. Валовий збір зерна склав 60 тисяч тонн. Середня урожайність зернових та зернобобових культур 45,6 центнерів з гектара, що на 1,2 центнерів вище середньообласного показника. При цьому ми звертаємо вашу увагу, що родючість землі, на жаль, Дергачівського району займає передостаннє місто у Харківській області. Але всі наші показники були вищі середніх, крім тваринництва. Районна державна адміністрація, зокрема керівники сільськогосподарських підприємств, перед початком збиральної кампанії було обстежено посіви зернових культур, що допомогло нам визначити і вийти на такі цифри, які задовольняють сьогодні обласну державну адміністрацію і нас, і ми бачимо по цифрах зростання. Назимна пшениця обмолочена було 5,8 тисяч гектарів, намолочено 25,3 тисячі тонн, при середній урожайності 43,5 центнерів, що на 12% вище показника 2015 року. Однією з основних зерновим балансів району залишається кукуруза, валовий збір якої в 2016 році склав 28,4 тисячі тонн, що становить 47% від загального обсягу зерна району. Можемо перераховувати, скільки ми зібрали тут і соняшнику, і буряку, і все інше. Все це є також на сайті, є в доповіді. Я не хотів би там витрачати час на це, бо є більш цікаве питання. Головним, що є в нашому, ми почали нові відносини. Ми вивели з нього обігу приблизно, зараз я вам доповідаю, виведені з нього обігу 188 земельних ділянок сільськогосподарського призначення площадю 887 гектарів. Це приблизно від 12,5 до 13%, бо ще деякі земельні ділянки ще опрацьовуються. І деякі заявки ми маємо. І це головне, що ми почали виводити з тіньового обігу в Дергачівському районі землю. А це показники, це врожайність і все інше. І перш за все доходна частина нашого бюджету. Зверніть увагу, будь ласка, загальна сума орендної плати за оренду земельних паїв склала 27,4 мільйона гривень, що на 9,4 мільйона гривень, тобто 52% більше рівня 2015 року. Це наша з вами робота, це наше тут засідання, це наші тут наради, це наше спілкування з аграріями, це той самий діалог, який ми розпочали між владою і бізнесом про те, що ми допомагаємо бізнесу опрацьовувати і робити свій бізнес. Бізнес розуміє, що несе велику соціальну відповідальність, в тому числі перед районом, за сплату податків. Разом з тим, слід зазначити, що середній розмір орендної плати за 1 гектар орендованих земель по району склав 1298 гривень або 4,5% від нормативно-грошової оцінки землі. В той час, як в середньому по районах області виплачується вже 5,2%. Це наше завдання на поточний рік. Тобто обсяг 1611 гривень за оренду. Я наголошував на те, що завдяки чому проводилася ця робота, були і скарги, були і навіть скандали, і дехто звертався і до депутатів, і писали на мене президенту України за те, що ми в своїй роботі приміняємо такі методи, як наші накази про те, щоб встановлювати додаткові межі. Бо коли ми виїжджали на інспекцію земельних ділянок і бачили врожаї, бачили техніку, але не знаходили власника і цього врожаю, і цієї техніки, то ми розуміли, це не та гра, яку будуть вести в Дергачівському районі. Тобто ми ставили питання, раз не чия земля, не чий врожай, не чия техніка, ставимо питання, встановлюємо межі, передаємо ці ділянки в область на виставлення аукціону. Миттєво, через два дні пішли з одного боку скарги на мене, з другого боку були заяви. Готові
оформляти, готові сплачувати, готові платити податки і все інше. І завдяки цьому, мабуть, може не дуже популярній роботі, я розумію. Ви скажете, це не є моє завдання. Моє завдання є встановити діалог. Але якщо люди не розуміють, то треба інколи деколи приміняти і такі заходи. Також, дякуючи багатьом нашим депутатам, ми займалися не тільки землями сільськогосподарського призначення. Ми опрацьовували і робочі, і ефективне використання земель, запобігання порушенням земельного законодавства, які сьогодні ми маємо питання і навколо Лозовинського водосховища, і по деяких інших прикладах. Головна проблема, з якою ми мали у цьому, яка нас підкосила, ми маємо тільки один показник, який нас турбує, це рівень тваринництва у районі. На жаль, і вірус африканської чуми позбавив нас, бо дуже багато вирізали ми свінопоголов'я. І клімат, який накладає, бо ми маємо три випадки, ви пам'ятаєте, це і по Протопопівці, і це вибухи тут у нас на Дергачівщині, в Безруках, і сьогодні Токарівка захвачена, і великі проходи цим випадком, які сьогодні знаходяться під карантином, і безумовно люди дуже швидко реагують на це, вирізають поголов'я, і це веде до скорочення. Безумовно, ми маємо інформацію про те від Служби безпеки, що це не є випадковість, що перш за все починає страждати від вірусу африканської чуми прилеглі території до Луганської, Білгородської області, але не пойманий не вор, і доказувати, що це сьогодні провокація або навмисно зроблений акт гібридної війни, ми можемо тільки думати, що це є елементом гібридної війни. Поки що доказів немає. Але повинні бути уважними і ретельними, ставитись до цього дуже-дуже уважно. З розділу житлово-комунальне господарство. Ви розумієте, що на сайті ви знайдете всі ті цифри, які ми сьогодні маємо. Хочу надати, що дуже маємо багато питань, ви їх знаєте, про що далі піде робити. Безумовно, ми за цей бюджет, який з вами спланували і опрацювали, ми працювали із заміною аварійної ділянки теплової мережі по Дергачах і виконано ремонт 21 системи гарячого і холодного водопостачання. В Мало-Данилівці зроблено з місцевого бюджету, було прораховано кошти 108 тисяч на співфінансування будівництва водогону в селищі Мало-Данилівка. Також проведено ремонт по зміні 560 повинних метрів водопровідних мереж і так далі. Ну, як на мою думку, я можу перераховувати дуже багато. Тут написано, що було зроблено на рівні ЖКХ у районі. Розуміємо тільки одне. Треба формувати, будувати ОСББ. Без утворювання ОСББ нема господаря, нема нормального будинку, нема нормального збереження, нема нормального водопостачання. Якщо люди не зрозуміють, що їм краще об'єднатися, отримувати пільги, отримувати додаткові фінансування на те, щоб утеплювати домівки, нічого на цьому фоні не буде зроблено. В тому числі і напрямку ЖКХ, бо там, де працюють ОСББ, а сьогодні у складі на Дергачівському районі ми маємо сьогодні 16 ОСББ. Також є статистика, яку ви зможете прочитати на сайті в докладі. Ми неодноразово збиралися, я хотів би не стільки сьогодні на цифрах звернути вашу увагу. Я не вважаю, що загальні цифри району цікаві, їх можна прочитати. Вам цікаве інше, наше відношення, наше ставлення. Ми кожного разу наголошуємо на те, що треба займатися цим, треба переконувати людей, що це необхідно проводити цю роботу. Оце головне. І наші семінари, і наші наради, вони мають такий вплив. То ми так, як проголосили тут, прокукарекали, а далі не розцвітають. Тобто нам треба змінювати стиль, форми, методи роботи з утворюванням ОСББ. Оце і місцевий бюджет, і якість теплопостачання, використання енергоресурсів, все інше. Це ви розумієте. Стосовно цьому, в минулому році ми з вами звернули велику увагу на ремонт доріг. Ну,
перш за все, дякуючи депутатів, ми змогли прийняти програму забезпечення безпеки дорожнього руху в 2016 році, згідно якого за рахунок перевиконання нашого місцевого бюджету ми могли виділяти кошти. Всі знають, які кошти виділялись, всі знають, які ефективно ми відпрацювали, які ні. Безумовно, сьогодні нам є чим пишатися, бо ввійшли співфінансування до державної програми Кабінету міністрів дорога Харків-Охтирка, яка пройшла через Солоницівку, Пересічна, Вільшани. Десь частково, на жаль, бо планове завдання було на рівні 74 мільйонів, видали нам приблизно 50, і ці 50, вони вже не покривали 25% необхідних дороги. Але дорога зроблена, по ній можна їздити, і сьогодні люди вдячні нам з вами за цю роботу, за це співфінансування. Це можна було зробити тільки на підставі того, що і районний бюджет зміг знайти кошти. Завдання наступне. Ми з вами маємо вічно зелене дерево, як кажуть, це нашу дорогу Дергачі, Козачі Лопи. Ті гроші, які ми виділяли, вони, ну, на нашу точку зору, щось там зробили, щось ми там підлатали, але ефективно не побудували дорогу. Ми шукаємо можливість, ведемо діалоги, ми дякуємо головам сільських, селищних, які направляють листи нашому депутату, які в цьому приймають участь, районна рада, районна державна адміністрація, з листування, що ми дійсно отримали таке ж фінансування. Що ми маємо? Ми сьогодні те ж саме, не сидимо склавши руки, і я звертався безпосередньо з листуванням до голови обласної державної адміністрації. Ми ще не знаємо остаточно, як буде працювати програма, але ви знаєте, Харків наслідком за Одесою зайшов до програми, коли кошти, отримані понад планом обласним бюджетом з митниці, на 50% можуть бути опрацьовані. Якщо це буде і буде затверджено, то обласний бюджет може отримати десь приблизно, по наших розрахунках, і це пролунало на доповіді і у деяких статтях, приблизно 500 мільйонів. 500 мільйонів, ну, дивлячись на ту, яку дорогу зробили, це вже кошти обласного бюджету. Ще сюди треба додати кошти дорожньої служби українських дорог. Наше співфінансування можливе. Ми розуміємо, що нам необхідно поборотися за те, щоб це фінансування к нам зайшло сюди, хоча б Дергачі і Козачі зробити. Безумовно, ми сьогодні надали і плануємо зробити дорогу на великі проходи. Є такі плани. Безумовно, ми шукаємо можливість профінансувати деякі дороги по Солоницівці. Бо є Куряжанка, і цю проблему ми знаємо, люди не можуть там користатися автотранспортом, бо немає дороги. Ми всі ці питання знаємо. Да, безумовно, ми пам'ятаємо про дорогу Пересічно-Бірмінгуди, дякуючи те ж саме активності голови селищної ради Миколи Чалова. Всі ці питання дозволяють нам звернути на це увагу. Ми розуміємо, підлежачий камінь вода не тече, треба депутатам всіх рівнів і держслужбовцям приймати в цьому участь. Питання екології. Безумовно, одне з найголовніших питань до Дергачівського району. Бо Дергачівський район, на жаль, має найвелике сміттєзвалище в Європі. Це наша біль, це наша проблема. Я 3 дні тому спілкувався з Фазілем Абасовим, це людина, яка керує з'їзд ради Харкова. Ми домовились про те, що дійсно надруковано, що гроші отримала міськрада, бо це земельна ділянка міської ради міста Харкова. Вони мають на це акти. Сміття – це перш за все міста Харкова. Отримано 42 мільйони, і ми домовилися, що в понеділок ми збираємо робочу групу наступного понеділка для того, щоб вирішити, коли ми будемо проводити громадські слухання. Ми домовилися, що тут буде представники міськради, здесь буде екран, тут будуть присутні ті, хто займається проєктуванням, тут будуть підрядники, їх представники, і, безумовно, міська рада, яка буде розповідати про це питання. Але ми розуміємо, що це питання на цьому не закінчиться, бо ми маємо свої так звані несанкціоновані сміттєзвалища. І це питання болюче і для Козачі, і це питання болюче для Черкаської Лозової, і це питання болюче для Вільшани. Маємо дуже багато скарг для Пересічного,
Ми пам'ятаємо, як воно горіло і все інше. Те ж саме до цього треба надати інформацію, що необхідно звернути увагу і на очисні споруди. Бо сьогодні ми маємо рішення з французької сторони надати пілотний проєкт на великі прохати, і там буде опрацьовуватись, і районна державна адміністрація виділяє вже, опрацьовує земельні всі ці питання для того, щоб на цієї землі поставити ці біополя. І по цьому прикладу, за який бюджет це буде зроблено, ми плануємо все це опрацьовувати, тиражувати на такі сільські селищні ради, як Пересічна має цю проблему, по Солоницівці це питання повинно буде опрацьовувати там, де немає каналізації. Те ж саме по Вільшані ми надаємо допомогу по виділенню землі, і такий проєкт може бути зроблений, як копія по великих прохатах. Таке ж питання стоїть сьогодні по Руській, ну, можна перераховувати всі. І плануємо на це звернути безпосередньо саме таку увагу. Стосовно соціального захисту населення. На чому хотілося би, бажано було б наголосити. У 2016 році було призначено субсидію на відшкодування витрат по житлово-комунальних послугах за новим порядком 19 тисяч сімей. Прошу звернути увагу, 19 тисяч сімей – це тільки десь приблизно 65%. Всі інші. Бюджет перерахував Харків і має надати ще більше на 45%. Чому не отримують цю допомогу? Якою необхідно ще проводити роботу? Маємо дуже багато пояснень, бо люди, прописані у Харкові, живуть безпосередньо в Дергачах і не можуть це зробити, або деякі інші підстави. Але держава опікується, і держава надала ці кошти, а працьовано тільки 63-65%. Тобто державну допомогу сім'ям з дітьми, зараз пробачте, отримали 4200, яким нараховано до виплати 60 мільйонів. Державну соціальну допомогу, ну це вже з напрямку малозабезпечених, це 285 малозабезпечених сімей отримали родин на суму 7 700 000. Що планується? За призначенням щомісячної адресної допомоги звернулась 1080 сімей в Дергачах. Призначено грошову допомогу за рішенням 856 сімей. За звітний період грошову допомогу припинено 224 сім'ям в зв'язку з тим, що вони зняли з обліку, повернулися до зони АТО, прилили ці території. Також було забезпечено санаторно-курортним лікуванням 150 осіб. З них там перераховується, що, пробачте, те ж саме можна буде подивитися на сайті, перераховується, хто, скільки, з якої категорії людей отримали яку допомогу. На сьогоднішній день у районі 27704 пенсіонери. Середній розмір пенсії становить на 1 січня 2017 року 1658,84 гривень. Заборгованість по пенсійних виплатах відсутня. План власних надходжень у 2016 році становив 1 483 000. План виконання 122,6% і склав 1 819 000. Заборгованість по страхових внесках маємо, але в такому робочому обсязі. Приділяємо цьому увагу. У 2016 році на обліку в районному центрі зайнятості, щоб ви мали на увазі, перебувало 2311 осіб з числа незайнятого населення. Працевлаштовано 1342 особи. Те ж саме на рівні інформації, все це можна буде прочитати і на сайті. Ну, ці загальні цифри Дергачівського району, всім присутнім цікаво знати, хто в сільських і селищних радах, скільки безробітних, хто потребує якої допомоги і працевлаштування. Ми розуміємо тільки з вами одне, що головна мета, і кожний наприкінці буду наголошувати на цьому, що кожен повинен задати собі питання, що він зробив для того, щоб бізнес зайшов в те чи інше село, селищну раду. Що треба зробити для того, щоб туди прийшли підприємці, утворювалися нові робочі місця, бо це безпосередньо впливає і на ваш бюджет, і впливає безпосередньо на бюджет Дергачівського району. Що ми хочемо наголосити? На сьогоднішній день рівень зареєстрованого безробіття у порівнянні з 2015 роком зменшився з 0,67 до 0,51.
Але з підвищенням мінімальної заробітної плати ми ще будемо мати і отримувати інформацію, з якою ще не розуміємо, як вона вплине на безробіття і скільки підприємців відмовиться і будуть скорочувати робочі місця. Це не будуть цього робити. Але це питання необхідно вивчати і аналізувати. Також на сайті можна буде знайти, який перелік робіт був зроблений територіальним центром соціального обслуговування. Робота проводиться. Безумовно, кожного року на сесії ми задаємо питання, чи нам треба підтримувати і фінансувати територіальний центр, бо деякі райони Харківської області його не підтримують. Як на мою думку, ми маємо можливість і отримувати бюджетні кошти, додатково саме виділяти кошти. Зверніть увагу, що було обслуговано, і це люди, які потребують допомоги. 1615 громадян похилого віку та інвалідів. Надано 226400 соціальних послуг. Безумовно, це статистика, це звіти. Скільки дійсно було зроблено, це велике питання. Свого часу ми запропонували і навіть місто Харків присилали для обміну, але ми не знайшли кошти для того, щоб втілювати систему GPRS-контролю. Тобто кожен працівник соціальної сфери має смартфон, і коли він приїжджає надавати послугу, по-перше, це по комп'ютеру можна побачити, в який час, коли він приїхав, що він отримав, він фотографує заказ, фотографує, що він купив, ці бабусі, чи які він там дрова виготовив, і все інше. І це як звіт по кожній людині треба було б надавати. Безумовно, ми будемо мати, перш за все, це більш якісну допомогу, а по-друге, більш впливати, будемо мати справу не з цифрами, які нам звітують, а будемо мати справу з дійсними послугами, з дійсною кількістю людей, які дійсно потребують допомоги і опікування. Це, на мою думку, дуже важливий напрямок, на який ми плануємо звернути увагу, будемо готувати програму і будемо виходити. Впевнений, що перевиконання наших планових показників у цьому році дозволить нам знайти це не дуже великий кошт для того, щоб зробити цю комп'ютерну програму і мати ці смартфони у роботі фахівців територіального центру соціального обслуговування. Соціально-правовий захист дитини. Безумовно, на сайті є вся статистика, яку ми можемо подивитися. Що ми хотіли б додати? В районі мешкає понад 16 тисяч дитин. На обліку служби у справах дітей районної адміністрації перебуває 223 дитини, в тому числі 52 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Треба звернути на цю увагу. Та 171 дитина-сирота та дитина, батьки яких позбавлені батьківського піклування. Діти, які позбавлені батьківського піклування. В районі функціонує десь приблизно 20 прийомних сімей, до яких було облаштовано настільне проживання і виховання 27 дітей-сиріт. Бажаю, що будування нашого з любов'ю до дитини цього закладу дозволить нам прийняти там приблизно 75 дітей. Будемо вивчати це питання, будемо готувати це приміщення. В районі функціонує один будинок дитячого типу, до якого влаштовано 6 дитей. Службою справ дітей райдержадміністрації було проведено, ну тут перераховується, скільки рейдів по виявленню, все інше, все це можна прочитати на сайті, і які заходи були втілені, і що було зроблено. Хочу надати лише те, що наша служба у справах захисту дітей вважається одною з найкращих у Харківській області. Сюди приїжджали за обміном досвіду. І дійсно, сьогодні цей досвід і цей фах необхідно розповсюджувати. А ми пишаємось тим, що маємо працівників такого досвіду. Ну, тут є статистика, яку теж можна буде подивитися, і скільки було сімей відвідано, і скільки надано опікування, і скільки охоплено соціальними послугами, в тому числі внутрішньо переміщених осіб 51, 81 особи з функціональними обмеженнями, це треба мати на увазі, 194 сім'ї учасників АТО були під опікою, це треба теж пам'ятати і звернути на цю увагу, 93 особи, які мають проблеми з законом, батьки маються на увазі. І 39 осіб числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, були охоплені роботою.
Ще раз хочу надати, що наша служба є одною з найкращих у Харківській області, і ми їм за це вдячні, що вони підтримують високий рівень і статус Дергачівського району. Будівництво. Те ж саме, наголошую, можна звернути увагу, це надруковано в доповіді, воно є на сайті, є і там і фотографії, все інше. Що хочу сказати, що плановий показник – це така річ, як на мою думку, умовна, бо в 15-му році повинно було ввести в експлуатацію більше житла. Цього року, попереднього року, ми мали 17 тисяч, вели десь приблизно 92-3 десятих. Бо більшість наших домів, які нам необхідно вводити в експлуатацію, це відноситься до категорії садових і дачних будинків, і залік не попадає до окремої статтею. А ви знаєте, наш приміська територія, вона взагалі деякі землі видавалася тільки під будівництво цих будівель. Безумовно, вважаю, що утворення громад і розподіл обов'язків між ГАСками, районними радами, сільськими, селищними буде на боці районних громад. Районні громади зможуть приймати рішення по воду в експлуатації, ефективне використання і будівництво в районі. По охороні здоров'я. Охорона здоров'я – це один із головних і потужних напрямків, з яким ми працюємо з вами. Ми хочемо надати ще таку інформацію і надавали, що на освіту додатково з бюджету минулого року ми виділяли приблизно 11 мільйонів, на охорону здоров'я додатково фінансувалося 7 мільйонів за рішенням районної ради, і вони використовували. Що необхідно пам'ятати? Ну, безумовно, цифри є на сайті. Це Дергачівська лікарня в 16-му році. Значить, об'єм медичного фінансування склав 41 мільйон, виконано 40 мільйонів 700, що становить 98,42. Залишки розподіляли депутати у тих напрямках, які необхідні сьогодні нашій службі охорони здоров'я. Там є перелік, і скільки лікувалося хворих на хронічні захворювання, і що і якими цифрами виділялося на цукровий, нецукровий діабет використано коштів, скільки коштів у нас в середньому один лікарняний день і все інше. Що ми можемо надати цікаво, на мою думку? Це придбано для Солоніцинської поліклініки рентгенологічний апарат на суму 1,5 мільйона приблизно, ну там цифра точно існує. Процесор медичний на суму 194 тисячі, касети медичні на суму 50 тисяч. Апарат рентгенівський інтраоральний, стоматологічний, придбали ще деяке обладнання, те ж саме воно перераховується, не будемо втрачати час на перерахування всього того, бо воно є у нас і в матеріалах сесії, і в звітах у підсумках 16-го, планах на 17-й рік. Що необхідно додати, на мою думку? Що 49, да, які отримали на внутрішніх переміщених осіб, ви знаєте там цифри, які ми маємо. Які проєкти ми подавали, на які плануємо, це по малій Данилівці, з теплом до людей, планується 200 тисяч, ми отримали підтримку, що такий проєкт буде, там у нас 45% фінансування районного бюджету, 5 спонсорських коштів. Остання сума – це за областю. Також нас підтримали по малих проходах. Разом майбутнє – 200 тисяч, те ж саме, 45-50. Ну і безумовно, ЦРЛ Дергачі те ж саме отримає по програмі 200 тисяч по цій же самій схемі. Що необхідно звернути увагу? Що були зроблені капітальні ремонти, звіт мається на сайті і також він пролунав у сесійній залі. Йде перелік, скільки планується і чого закупити, це те ж саме є в програмі, яку ми погоджували і на яку можна було б звернути увагу. Що головне? Головне – це той мітинг, який був тут біля дверей нашої райдержадміністрації, не дамо закрити лікарню. Ми підтверджуємо вами тут офіційно,
що громади, утворені громади, будуть вирішувати питання про долю лікарень, які є на території кожної сільськосельської ради. Це перше. Реформа в Україні, вона тільки розпочата, вона ще обговорюється. Всі розуміють, що необхідно повищити ефективність медичних послуг, і на цьому звертається увага. Бо дуже багато коштів розпиляється, не доходять до людей. Головна мета цієї реформи – кошти слідкують за пацієнтом. Реформа – це не є скорочення, реформа – це є підвищення ефективності. Тому на цьому треба буде звернути увагу. Наша позиція вам відома, гроші на підтримку лікарів ми з вами виділяємо, виїжджаємо, дивимося, в якому стані ці всі речі. Безумовно, маємо і ці плакати, на жаль, що якщо вимагають кошти у школах, ці лікарнях, будь ласка, звертайтеся. Ми розуміємо, що є зловживання і з боку медичного персоналу на отримання грошей. Бо розуміємо, ніколи у нас не була медицина безкоштовною 100%. А ті ліки, які має лікарні, по лінії фінансування цього недостатньо для того, щоб вилікувати деяких людей. Безумовно, окремо потребує обговорення програми гемодіалізних, бо ці автівки, які ми виділяли минулого року, вони не в дуже гарному стані, ми сьогодні вивчаємо питання. До речі, хочу сказати вам, що навіть не всі райони Харківської області фінансують цю програму. В деяких випадках люди за свої кошти їздять до лікарень у міста Харків і там отримують цю допомогу. Ми вже надали автівки, на жаль, ці автівки на сьогоднішній день нас приблизно 10, так я розумію, людей, да? Скільки? 17. 17, побачимо. 17 людей. Якщо ми вирішуємо цю транспортну задачу, то ми розуміємо, що нам краще надати людям безпосередньо допомогу на придбання квитків, або квітки так, щоб їх збирати в якомусь місці, але треба вирішувати це питання. Ми його готуємо, потім будемо обговорювати, потім будемо приймати рішення. Стосовно освіти. Ми розуміємо з вами, що саме потужна частина нашого бюджету і нашої роботи – це наша освіта. На сьогоднішній день ми пам'ятаємо з вами, що маємо і оптимально працюємо 16 дошкільних навчальних закладів, 5 загальноосвітніх шкіл третьої ступені, 2 гімназії, 2 ліцеї, 1 колегіум, 1 вечірня змінна так звана школа і 15 навчально-виховних комплексів, 2 позашкільних. На що необхідно звернути увагу? Те, що у нас в Дрочиському районі 1 вересня 2016 року за парти сіли 963 першокласники. Загальна кількість учнів 16-17 року в цілому в районі становить загальною чисельністю 8103 дитини. Ми маємо 369 класів комплектів. 369 класів комплектів. В тому числі учнів перших класів 963 дитини, 41 клас комплект. 10 класів 346 дітей, 16 класів комплект. І 11 класів 354, 21 клас комплект. Є вечірні школи, все інше. Цю статистику теж саме можна подивитися, як на сайті нашої освіти, як на сайті доповіді, щоб не перераховувати все це. І також заходи, вони надруковані, що були зроблені для підвищення. Дуже вдячний районній раді, депутатам районної ради за те, що ми знайшли можливість підняти вчителям, які досягають безумовних перемог на олімпіадах, і підвищити рівень преміальних дітям, які досягають певних результатів. Не треба перераховувати, все є на сайті, скільки ми приймали участь в олімпіадах, взагалі, скільки учнів. Якщо так бути, 18 олімпіад, 68 учнів, які вибрали 21 призове місце. Але розуміємо, що освіти по показниках і по перевірці, вони ще мають бути підняті, перш за все, по показниках ЗНО. Які програми у нас в цих трьох напрямках існують? Безумовно, в звітному році навчання закладу нашого району взяли участь в обласному конкурсі міні-проєкту «Разом майбутнє», про що було і в доповіді голови районної ради, цифри є і на сесії, і все інше. Ми розуміємо, що 16-17 рік ми сьогодні підготували і працюємо з 57 навчальних закладів.
Це 100%, не всі 100% працюють. Дошкільних 29, загальноосвітніх 26 і позашкільних 0. Підготовлено 24 відомчі котельні, все інше, те ж саме доповіді є. Які суми пішли, те ж саме ви можете побачити. І на забезпечення, і в які класи, і на які опалювальні теми, і на ремонт, і капітальний ремонт опалювальний, все інше. Вважаю більш цікавим в цій доповіді сказати, що сьогодні, як і минулого року, ми звернули велику увагу на отримання позабюджетних додаткових коштів. Що планується? Якщо буде підтвердження, крім того бюджету, який ми з вами погодили на 2017 рік для освіти, ми маємо ще не використані кошти, які підуть на ремонт. Маємо ті кошти, які надруковані рішенням районної ради. Також ми плануємо приблизно отримати 20 мільйонів позабюджетних коштів. З цих коштів десь приблизно 15 мільйонів піде на Малу Данилівку, реконструкцію і розширення школи. Ми плануємо два спортзали десь по 1,4 мільйони, це спортзали Казачий Лобань. Ми плануємо отримати 720 тисяч по Солоницівській номер 3, це на ліквідацію аварійного стану. 200 тисяч Полівська НВК, теж саме аварійний стан. 300 тисяч – це великі проходи, аварійна частина, яку нам обіцяли підтримати. І 2 мільйони, дворічний кут, це строїтельство, будівництво столової під питанням, але я вважаю, ми до цього питання ще повернемось, бо якщо нам його затвердять, будемо вирішувати. За депутатські кошти сьогодні ми подали заявки, планується ще додатково отримати спортзал, школа номер 1, Дергачі, 1,2 мільйонів, Розколозовської школи 1,2 мільйони, Вільшана, актовий зал, десь приблизно 500 тисяч. Школа номер 2, Дергачі, 1,4, це спортивний майданчик у тому районі. Подвірки, спортивний майданчик, 1,4 мільйони. І Солоницівський спортивний зал, Солоницівський ліцей, спортзал 500 тисяч. Це додатково, ми вважаємо, ці кошти додатково можуть бути отримані і підуть на фінансування нашої освіти. Все інше можна знайти в доповіді, в рішеннях сесій. На цьому особливо не порушувати немає часу, бо я з регламента вже вийшов, так? А ще половина доповіді. Тобто я починаю прискорятися. Добре, да? Культура. Хочемо додати. Культура займає вже який рік поспіль перше місце в Харківській області. 42 аматорських колективів, маємо 24 аматорських колективів тільки в нас, у Дергачах. Якщо бути відвертим, то і художня самодіяльність Харківської області, вона на 50%, і ярмарок це показав, це наші хлопці і дівчата, це наші аматорські колективи, які співають, танцюють потужно, і навіть більше того, виїжджають з концерту. Я дуже дякую депутатам, які підтримали ідею придбання автобуса для того, щоб не тільки Дергачі мали можливість дивитися нашу художню самодіяльність, але безумовно виїжджати по сільським селищним радам і в великі проходи, в Казань, в Токарів, і все інше, і поїхали по всіх сільських селищах, щоб там можна було зробити свято, щоб там дійсно оживали клуби, де можна було б зібрати там не тільки пенсіонерів, там дітей, а ще й долучати людей до художньої самодіяльності, підтримувати цей напрямок. Хочу додати, що на сайті «Культура» ви прочитаєте дуже багато заходів. Перше місце, воно дається важливими такими подіями. Головна з них – це «Жива вода», яку ми поновили, це міжнародний конкурс, яким ми займаємось з вами. Хотіли звернути увагу. У нас без змін залишається 46 закладів, 16 клубних, 28 бібліотек і 2 дитячі музичні школи. Головне – фінансування. Ви бачите, теж на сайті подивитесь. Головне, що ми чекаємо отримати фінансування як мінімум з 2 або з 3 джерел. Це по енергозбереженню. Ми плануємо зробити наш будинок культури, зробити капітальний ремонт крівлі і утеплення цього будинку, зробити його таким, щоб не було соромно дивитися, в якому
вважаю, що це може бути виконано в поточному році. Ми цього дуже багато, ну, бажали. Молодь і спорт. Те ж саме, ми займаємо перше місце, як і у справах дітей, як і культура. Молодь і спорт займає перше місце. Теж, вважаючи, що часу обмаль, я вже там дуже багато перебрав часу, але є про що розповісти, бо працювало в поточному році дуже багато, є дуже багато цифр. Ви теж саме побачите їх на сайті. У нас є дуже багато перемог, ми багато проводили. Перш за все, це масовий спорт і наш футбол, яким ми займаємось, на якому рівні він у нас проходить. Все це можна буде подивитися. А якщо ми подивимось на фінансування, то воно не дуже велике. І в нас є думка, що от наш вклад в спортивні майданчики, в ремонт спортивних залів у наших школах, це і є наш головний вклад в розвиток масового спорту. Бо і увечері, і там, і дорослі, і діти зможуть цими питаннями займатися. Система надання адміністративних послуг. Ну, для того, щоб не дуже багато тут розповідати, те ж саме є на сайті, хочу сказати, що за 16 рік апаратам адміністрації, районної державної адміністрації, було надано понад 7 тисяч адміністративних послуг, що більше рівня 2015 року в 2,1 рази. Тобто, зверніть увагу, і це при тому, що було скорочення апарату районної державної адміністрації. Тобто, навантаження на працівника зросло, скорочення було, але послуги надаються. Оборонна та мобілізаційна робота. Я декілька слів вже сказав про оборонну та мобілізаційну роботу. Нам дуже приємно, що наш військомат в числі перших. Ми виконуємо завдання, і сьогодні буде селектор 12-й, де ми виконуємо всі планові завдання. Як 2 роки тому ми почали виконувати планові завдання, ми серед лідерів з військоматів, так ми і їми залишаємося. Треба підтримувати і роботу, і пропагандистську роботу, і патріотичну роботу. І я вдячний працівникам військомату за співучасть патріотичного воспитання нашої молоді по школах. Ну і головне – це гордість і шана нашого району – це, безумовно, загін територіальної оборони. Бо ми розуміємо, такого потужного загіну територіальної оборони, він один з найкращих у Харківській області, взагалі існує 2 – Змійові і у нас Дергача. І один з самих потужних, мабуть, і в Україні. Тобто ми займалися, дякую депутатам районної ради, що завжди підтримують і фінансування, і матеріальне забезпечення, і за громадську позицію тим, хто сьогодні, сьогодні там приймає участь. Ну, безумовно, треба звернути увагу і на нашу вновь утворену громадську організацію Дергачівська районна спілка ветеранів АТО. Ми повинні з вами розуміти те ж саме. Звернення ви прочитаєте, цифри є. І ми дуже пишаємось тим, що і спілка, яка сьогодні утворена, і очолює Густілін Сергій Володимирович тут присутній, і завдання сьогодні, які ми підтримували, і прошу звернути увагу голів сільських селищних рад на те, що ячейки цих ветеранів повинні бути утворені в кожній сільській селищній раді, бо ми очікуємо наприкінці цього року приблизно 600 демобілізованих воїнів можуть повернутися. 600 демобілізованих воїнів. Частина з них потребує негайної медичної допомоги. На це держава виділяє великі кошти. Тому ця спілка була і окремою, бо потужно фінансується державою. Ми виділяємо з вами додаткові кошти. Ми звертаємо увагу на психологічну адаптацію людей, на необхідну допомогу в пошуку роботи для цих людей. Вони мають великі пільги, вони мають, повинні мати безпосередню увагу. А головне, це люди, які зі зброєю в руках захищали Україну і повинні мати безпосередньо особисту увагу у рішеннях районної державної адміністрації, районної ради. І дякую за підтримку всіх тих програм, які ми з вами затвердили, бо сьогодні, ну, дуже багато питань, і ви все це зможете прочитати в обмін часу, бо тут на деські декілька аркушів паперу написана вся ця програма, на підтримку якою
ми звертали нашу з вами увагу. Звернення громадян. Те ж саме. Я не буду надавати статистичні дані, скільки звернулися, скільки допомогли, все інше. Я хочу сказати, що за допомогою громади ми з вами вирішили багато питань. Особливо це гуртожиток, який ще не вирішений, але ми з вами погасили цю пожежу. Коли на вулиці не опинилися багато родин, сімей цього гуртожитку. Дякую позиції Дергачівській міськраді, особисто від ініціативної групи депутатській, яка займалася цим питанням. Все інше, на мою думку, по зверненню громадян можна буде знайти у нас на сайті, вона надрукована як окремо в роботі з громадянами, так і в цій доповіді, звіті, скільки на яку суму, хто що отримував і так далі. Головну увагу ми звертали на, безумовно, переселенцям, ветеранам АТО демобілізованим, ну, також людям, які участвували в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, ми святкували з вами 30-річчя. І на це те ж саме ми звертаємо увагу. Також в доповіді ви побачите інформацію про об'єднання територіальних громад, побачите інформацію взаємодія з органами місцевого самоврядування, там теж є статистика, яка може зацікавити вас. По інформаційній діяльності, що було зроблено, те ж саме є на сайті. По взаємодії райдержадміністрації з громадськими організаціями, ну, хотів би додатково сказати, що ми з вами проводили головну нашу подію, якою займалися, це декомунізація. Ми розуміємо з вами, що питання було дуже важливе, ми приділяємо увагу безпосередньо. 429 об'єктів, які підлягали. 1966 питань по обговорюванню цього. Розуміємо, це головне питання про історичну правду, про Голодомор, про геноцид українського народу, про репресії, які вчинили над українським народом. Це відкриття очей людям, хто ще не дозналася про те, що це дійсно геноцид був українського народу. Про нові сторінки і про хід Другої світової війни, про приєднання Криму до України та інше. Дозволили нам без особистих ексцесів провести цей процес, очистити наші вулиці, площі, школи, всі інше від імен катів українського народу і таке далі. Можна перераховувати, скільки свят ми провели, ми пишаємося тим, що ми один район, який на 25-річчя надрукував книгу про свої досягнення, про свою історію з повагою і все інше. Дякуємо і районній раді Олексію Олександру Васильовичу, всім іншим, хто приймав участь в цій. Бо ми пишаємось тим, що провели потужно і 30-річчя Чорнобиля, і потужно День Конституції, і Незалежність, і Козацтво, і Другої світової війни, і День Голодомору, і ярмарки, в яких ми займали від першого, другого, третього місця по різних напрямках. Все це теж була наша з вами робота по підготовку, і це обличчя Дергачівського району. Тобто всі ці заходи. Також в доповіді і звіті ви знайдете інформацію, яка може вас зацікавити стосовно організаційної діяльності. Хочу сказати, що апарат при цьому райдержадміністрації був скорочений на 20%. Процес болючий, бо це робочі місця, це люди, які опрацювали тут і 20, 15-10 років. Хочу додати про те, що на думку всіх, хто тут працює 20 років, ці останні 2 роки це були самі тяжкі роки життєдіяльності Дергачівської адміністрації і Дергачівської районної ради. Ми розуміємо, під час війни працювати, мати вплив, тримати під контролем життєзабезпечення району, це дуже-дуже велика справа, ще мати показники зростання, а по деяких ще й очолювати Харківську область. Це є наш з вами вклад, вклад депутатів, вклад працівників районної державної адміністрації. Що хочу наголосити наприкінці, перед тим, як ви почнете задавати питання. Вважаю, що патріотизм, державність України, увага до воїнів АТО, повернутися обличчям до підприємців, бо вони головна особа, вони ті, хто утворюють робочі місця, сплачують податки, завдяки їм ми можемо мати потужний бюджет і
щось будувати і для наших дітей, для нашої освіти, для нашої культури, для нашої медицини. Це головні напрямки нашої діяльності. Можна було б ще багато чого розповідати, але час закінчився. Я дуже вам вдячний за те, що ви мали терпіння все це вислухати, не тільки за 40 хвилин, а трішечки більше, і готовий відповідати на ваші питання. Якщо я не зможу, є наші співробітники, які додадуть нам допомогу в деяких цифрах, якщо щось проводить. Дякую. Які є питання, шановні присутні? Безумовно, поки може є там питання, хочу наголосити на те. Деякі важливі цифри не були названі, бо я там дивився на годинник і розумію, що треба перестрибувати по обмін часу. Але якщо є нам про що розмовляти, про що доповідати, то можна це було робити. Головне, на що нам треба звернути увагу, у нас був гарний бюджет, ми з ним попрацювали. Не дуже легко його сформувати, так же нелегко контролювати, щоб він прозоро опрацьовувався, щоб всі гроші пішли до дітей, до хворих або до нашої культури. І це головне питання, на якому треба звернути увагу. Це головні меседжі. Хочу додати, що ми також перше місце маємо не тільки по військкомату. Наша державна служба надзвичайної ситуації отримала перше місце. Ми з Геннадієм Юрійовичем 2 дні тому вручали диплом за перше місце. І ми єдиний район, ми провели тут навчання за цим столом. Київ проводив навчання Харківської області на Дергачівському районі. І ми отримали найпотужніші показники і статус єдиний район, який має статус готовий до виконання особливого періоду. Теж саме. Дякуємо і за таку роботу. Має дуже гарні показники наша національна поліція. Не дивлячись на те, ми звертали на цю увагу, що зростає криміногенність в цілому в Україні, в Харківській області. Але по нашому районі, не дивлячись на те, що маємо теж, на жаль, зростання. Але наші показники по розкриттю, по впливу і по контролю, вони одні з найгарніших показників, тому і очільник нашої районної національної поліції Калашків Константин Васильович був призначений головним помічником начальника МВС України у Харківській області. Ми те ж саме вважаємо і призначеному очільнику, який тут присутній. Якщо будуть питання, ми готові доповідати по цьому напрямку. Те ж саме телефонувала прокуратура. Якщо необхідно, тут є заступник, які є питання, ми готові доповідати. Безумовно, проблеми питань дуже багато. Про них ми знаємо, ми їх не приховуємо, ми про них говоримо не тільки, не стільки тут і в співбесідах, ну і в наших робочих зустрічах, на сесіях особливо, коли тут дійсно ми готові там. Наші сесії найяскравіші у Харківській області. До нас приходять відпочивати деякі лідери деяких партій з облради і з міськради, щоб подивитися, яка в нас тут є дійсна демократична ситуація. І ми цим теж пишаємося. Це теж наше досягнення, бо ми формуємо громадське суспільство. Так, Геннадій? Так. Ну так же. До речі, воно нам не легко, але по часу вони гляться як верху. Якщо не буде особливих питань, ви розумієте, мої двері завжди відчинені, будь ласка, звертайтеся. Дякую вам за увагу, за те, що ви вислухали все це. Ну і якщо необхідно, буду в письмовому вигляді готовий доповідати на ваші питання. Дякую. Дякую. Якщо ви не заперечуєте, то ми тоді будемо вважати, що деякі загальні питання, будь ласка. Далі, Людмила. Ви записувались, можете виступити одразу, Людмила? Ну, там треба ще мені потрібні председателі совєтів, начальник поліції і больниця. Домовились. Після колегії прошу залишитися. А ви на завтра запрошуєте? Так, прошу пробачення. Олександр Васильович, будь ласка. Дякую. Ще раз хочу проінформувати вас. Завтра о 9 годині у нас починається день, коли ми будемо святкувати проводи зими і зустріч весни. Масово всі ради у нас приїжджають о 6 годині. Ставимо свої будиночки, ставимо свої виставкові
палатки і починаємо о 9 годині нагородження кращих колективів, кращих працівників. Потім у нас іде обхід гостинних дворів, після цього паралельно йдуть спортивні змагання, катання на конях. Там будуть у нас різні такі моменти для дітей, це горки, там батути, каруселі і так далі. І о 14-й годині десь підводимо підсумки на кращий гостинний двір. А в цей момент ще йде у нас дзвони пісня «Рідний край», це всі колективи, у нас порядка 18 колективів буде виступати на сцені на порозі нашого будинку культури. Така програма буде. Надіємося на гарну погоду і на гарний настрій. Запрошуємо всіх до ярмарки. Дякую. Шановні присутні, тоді головне підсумково буде у нас завтра на ярмарку. Ми закінчили 16-й рік. Маємо звіти, маємо програму і найкращих людей, які підуть на дошку пошани, яких ми хотіли привітати. Ми разом з районною радою і райдержадміністрацією будемо завтра зустрічати і нагороджувати. Прошу всіх прибути там і подякувати людей за їх працю. Дякую.